Напередодні ужгородський міський голова Богдан Андрієв відзвітував за проведену роботу у 2018 році. Підсумки підводили публічно, тож ужгородці мали нагоду поставити запитання, які їх найбільше хвилюють. Розпочали із інформування громади про розпорядження бюджету міста. Минулоріч, згідно звіту, витрачено майже 1,5 мільярда гривень. Саме більше видатки – це у нас освіта, це 528 мільйонів гривень. Наступно йде медицина, це 236 мільйонів гривень. Значить, наступно йде соціальний захід, 308 мільйонів гривень. І вже менші суми коштів – це на дороги, на капітальний ремонт об'єктів благоустрою, на житлово-комунальне господарство, культура і спорт. Одна з найбільш актуальних тем для ужгородців – це дороги. Щоправда, якістю доріг містяни обурюються. Кажуть, після ремонту стан вулиць незадовільний, за короткий період з'являються ями. Стосовно ремонту доріг, яким чином вони проводяться, чи є паспорта доріг, і хто займається цим питанням, і чи вживаються якісь заходи стосовно гарантійного ремонту. Тому що кожен раз, коли вулиця ремонтується, люба, буквально на півсезону вистачає того ремонту, і після того з'являються величезні ями, які ми 2 місяці об'їжджаємо, і, на нашу думку, це неефективне використання наших коштів. Нагадаємо, на ремонт доріг у минулому році було витрачено загалом 57 мільйонів гривень. Роботи здійснювалися на 13 об'єктах. У поточному році мають завершити і вулицю Можайського, включно з облаштуванням тротуарів. Йшлося у звіті і про Набережну Незалежності. Значить, у нас є субвенція з державного бюджету на капітальний ремонт Набережної Незалежності в розмірі 21,8 мільйона гривень. На сьогоднішній день ми освоїли понад 10 мільйонів гривень. З настанням теплої погоди ми продовжуємо ці роботи. І я думаю, що до фестивалю «Сакурофест» ми повністю завершимо роботи по капітальному ремонту Набережної Незалежності. Міський голова зауважив, що у 2018 році в місті вперше з'явився комунальний транспорт. Було придбано 10 автобусів. Надалі їх кількість планують збільшити. Містяни звернули увагу і на те, що за підписаною стратегією міста 2030 перевага все ж має надаватися електротранспорту. Богдан Андрієв анонсував, що відбувається етап перемовин з Європейським банком реконструкції та розвитку щодо отримання кредиту на закупівлю електротранспорту. А для придбання одного такого автобусу потрібно буде віддати близько 10 мільйонів гривень. На публічному звітуванні ужгородці цікавилися питаннями інвентаризації земельних ділянок та об'єктів комунальної власності, прибиранням снігу, планами щодо парку Перемоги Кірпічки і комплексу Корона.